Основний склад підрозділу територіальної оборони – це військовозобов'язані міста Калуша та району, які не служили в Збройних силах України та не мають армійського досвіду. До підрозділу територіальної оборони включаються військовозобов'язані та резервісти віком від 20 років до 50. Ну, допускається також, що можуть бути військовозобов'язані до 60 років. Чи сюди входять ті особи, які приймали участь в бойових діях чи в АТО, можна сказати, що тільки для того, щоб провести заняття. Це в основному управління роти. Цього дня військовослужбовці отримали зброю та склали урочисту присягу. Привітати захисників прийшли представники влади, духовенство, учасники АТО та родичі. Святим вас, а за дорученням міського голови Ігоря Матвійчука я передаю найкращі вітання з початком навчальних тренувань. Бажаю вам задоволення від цієї служби, від цих тренувань і впевненості, що Україна в надійних руках і захист нашої держави завжди в волі і в силі не тільки вас особисто, але нашого керівництва. Ми повинні захищати нашу землю, землю наших батьків, дітей. Ще раз вас вітаю. У нас тільки сьогодні починається навчання. З Богом! Військовий комісар Калузького міського об'єднаного комісаріату полковник Андрій Павлишин розповідає, що зазначені підрозділи формуються для того, щоб у випадку загрозливого періоду люди були підготовлені та стали на захист своєї батьківщини. На даний час проводяться збори з цими хлопцями. Вони є військовослужбовці, це є 96 чоловік, з якими буде вчора проводитися організаційні заходи, оформлялись люди. Сьогодні складання урочистої присяги, а після обіду будуть проведені заняття з медичної підготовки, тактичної, інженерної. Завтра у нас планується, згідно розкладу занять, виїзд на навчальний полігон в село Листець. Гідно виконувати завдання зборів та служити батьківщині, обіцяли і самі військовослужбовці. І готові прийняти присягу і стати на захист територіальної оборони Прикарпаття. Хочу всім подякувати, хто долучився до цього такого масштабного заходу. І хочу запевнити, що ми вірно і надійно будемо захищати кордони своєї держави. Надалі резервісти проходитимуть вогневу, інженерну, військову, медичну підготовку. Учасники зборів отримують досвід військової справи, опанують ще багато нового та цікавого.